Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини у студії Анастасія Чичко. Понад 34% виборців на Тернопільщині проголосували на 16-ту годину, повідомив прес-секретар Центральної виборчої комісії Костянтин Хівренко. За його словами, активність виборців в Україні складає 33%. На Тернопільщині проголосували так. У виборчому окрузі номер 163, що у Тернополі, проголосували майже 60 тисяч осіб. 56 тисяч виборців проголосували у 164-му окрузі із центром в Збаражі. У 165-му окрузі, що у Бережанах, на 16-ту годину проголосували понад 65 тисяч осіб. У окрузі номер 166 із центром в Теребовлі проголосували майже 60 тисяч осіб. У 167-му окрузі із центром в Чорткові понад 49 тисяч виборців. Повідомили голови цих виборчих комісій Юрій Гумен, Євген Шеремет, Михайло Пласконь, Віктор Гурин та Іван Синишин. Наступне оновлення активності виборців буде після закриття виборчих дільниць о 20-й годині, повідомив Костянтин Хівренко. 10 повідомлень про можливі правопорушення надійшли до поліції Тернопільщини на 14-ту годину. Про це повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, дві дільниці відкрилися із запізненням. Це дільниця номер 610-113 на вулиці Острозького в Тернополі і дільниця номер 610-231 у селі Круглець Гузятинського району. На окремих вулицях Кременця, Тернополя і Копиченців Гузятинського району виявили незняті агітаційні матеріали, які мали прибрати до Дня тиші. У селі Слобідка Мушкатівська близько 14-ї години в приміщенні клубу, де знаходиться виборча дільниця, загорілося сміття при вході до підвалу. Сергій Крета каже, полум'я спалахнуло через те, що хтось кинув цигарку у смітник, рятувальники загасили вогонь. І було два випадки непорозуміння із виборцями в Тернополі, каже Сергій Крета. Було таке непорозуміння, що чоловік прийшов у місті Тернополі, поскаржився на те, що у списках немає його матері. Коли перевірили, з'ясувалося, що матір зареєстрована на іншій вулиці у місті Тернополі. У місті Тернополі також не було списку кандидата однієї з партій, але їхнього представництва і немає у місті Тернополі. Чоловік, який прийшов, власне, хотів проголосувати за ту партію, але кандидата від цієї партії у місті Тернополі немає. Відомості про всі ці події поліцейські внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань, каже Сергій Крета, і про порушення, зафіксовані під час виборів, розповіла громадський омбудсмен захисту із виборчих прав громадянської мережі «Опора» Ольга Мазаєва. Одне із них – агітаційні матеріали одного із кандидатів у депутати до Верховної Ради виявили на вулицях села Росохач Чортківського району. В селі Берімівці Зборівського району було виявлено в дільничій виборчій комісії кабінка, виборча кабінка для голосування, яка була з другого боку, яка стояла біля вікна, і на першому поверсі кабінка знаходилася, яка лишеткою, скажімо, слабенькою шторкою була з другого боку закрита. Наші, знову таки, спостерігачі звернулися до голови дільничої виборчої комісії, але, на жаль, дільнича виборча комісія сама самостійно не усунула. Тобто кожна людина могла підійти з другого боку, тому спокійно заглянути в вікно і побачити результати волевиявлення. Нашим спостерігачам довелося звернутися до ОВК, і зараз ця ситуація буде вирішуватися. І голова творчого об'єднання «Нівроку» і співкоординатор коаліції громадських організацій «За прозорі і чесні вибори» Олександр Домбровський розповів, що у селах Глиновичі і Жовнівка Бережанського району на виборчих дільницях зафіксували, коли члени дільничних виборчих комісій намагалися видати бюлетені без пред'явлення паспортів виборців. На виборчій дільниці номер 611-125, що на вулиці Лисенка, 8 в Тернополі, виборець Степан Вивірка написав заяву про відмову від голосування, бо у бюлетені не було позначки «проти всіх». Про це нам повідомив начальник Центру суспільних досліджень «Поліс» Ігор Процик. За його словами, чоловік подав позов до суду. Зараз у міськрайонному суді, де розглядають цей випадок, перебуває наша кореспондентка Діана Ярошенко. Ми у Тернопільському міськрайонному суді. Суддя Ірина Черніцька наразі розглянула матеріали справи, заслухала позовника Степана Вивюрку та відправилась у нарадчу кімнату. Повідомила, що вирок вона оголосить о 16-й годині. Музика.
Дві години тому завершили голосувати в посольстві України в Малайзії. Там діяла дільниця номер 952. У списку виборців 105 осіб проголосували понад 90%, повідомив голова виборчої комісії Антон Бутовський. Скільки точно, не повідомляють, оскільки чекають підтвердження з Центральної виборчої комісії. Голосувала там і тернополянка Лідія Мураган, яка є членом цієї виборчої комісії. У першому турі цьогорічних виборів президента України в Малайзії проголосували 106 осіб, у другому – 111, повідомила Лідія Мураган. Різниця в часі між Україною і Малайзією – 5 годин. У Лондоні тернополяни голосують на виборчій дільниці номер 1. Там зареєстровано 2915 українців. Голова виборчої комісії цієї дільниці Оксана Рівна розповіла, скільки людей проголосували станом на 13-ту годину. Не дуже активно, так як на перший час президентських виборів. На першу годину вже було проголосувало 411 виборців. За кордоном діє 102 виборчі дільниці у 72 країнах світу, повідомив прес-секретар Центральної виборчої комісії Костянтин Хівренко. Голосування відбувається за одним бюлетенем за кандидатів від партії. За його словами, у президентських виборах за кордоном проголосували майже 60 тисяч українців. 705 виборців із 2241 проголосували на виборчій дільниці номер 611-93, яка належить до 165-го виборчого округу на 16-ту годину, повідомила голова дільниці Ярослава Верениця. Це велика дільниця, яка охоплює мікрорайон Тернополя, Кутківці. На цю дільницю жителька Кутківців Оксана Мороз прийшла голосувати у день свого весілля. Як це було, бачила Соломія Струс. Ми вирішили 100%, що ми на вибори йдемо, тому що так само це особливий, цей особливий для нас день. Важливо і виконати свій громадянський обов'язок, тобто вибрати щось для того, щоб наше майбутнє було краще. І за словами поліцейського Петра Мороза, порушень на цій дільниці не було. 102-річний житель села Хлопівка Хоростківської громади Петро Федак разом із родиною прийшов сьогодні на виборчу дільницю номер 260, аби проголосувати. За своє життя чоловік не пропустив жодних виборів. Вперше голосував у 1935-му. Я голосую за мир і спокій, бо за моє життя проводились війни кожної держави, так за моїх 102 літя нічого доброго не произойшло. А зараз настав час, Україна повинна стати сама на ноги і показати світу, що ми українці. Наша держава мусить бути, і вона є, і буде. З нами Бог. Петро Федак – єдиний із майже тисячі жителів Хлопівки, який прожив більше 100 років. І майже 30 мільйонів українців сьогодні можуть обирати депутатів до Верховної Ради України. В Україні діє 199 округів і 29 784 виборчих дільниці. У Тернопільській області голосувати мають право майже 817 тисяч осіб. Підготовлено 1183 виборчі дільниці у 5 виборчих округах – від 163 по 167, повідомив прес-секретар Центру виборчкому Костянтин Хівренко. У Тернополі 163 округ голосувати можуть понад 176 тисяч осіб, у місті 85 дільниць. 164-й округ охоплює місто Кременець, частину Кременецького району, а також до нього входить Збаразький, Лановецький, Підволочиський та Шумський райони. Голосуватимуть понад 164 тисячі осіб. Облаштовано 308 дільниць. До 165-го округу входить три виборчі дільниці Тернополя – місто Бережане, Зборівський, Кузівський, Підгаєцький, Тернопільський, Бережанський райони та частина Кременецького району. Голосуватимуть понад 170 тисяч осіб у 308 дільницях. До складу 166-го виборчого
виборчого округу входить Бучацький, Гусятинський, Монастириський та Требовлянський райони. Можуть голосувати понад 161 тисяча осіб у 270 дільницях. 167-й округ охоплює місто Чортків, Борщівський, Заліщицький, Чортківський райони. Голосуватимуть майже 144 тисячі осіб. Діє 212 дільниць. Виборчі дільниці працюватимуть до 20-ї години. Кандидатів у парламент від партії обирають в одному бюлетені, в іншому голосують за мажоритарним списком. Зазначу, на Тернопільщині 69 кандидатів-мажоритарників, у Тернополі їх 21, у 164-му окрузі 13 кандидатів, у 165-му 11, серед 10 кандидатів обирають у 166-му окрузі, із 14 у 167-му. І на завершення про спорт. Тернопільська студентська команда «Тернопіль-педуніверситет» з рахунком 2-0 перемогла команду з Амстердамського університету Нідерландів. Так завершився перший футбольний матч чемпіонату Європи серед студентських команд у Мадриді в Іспанії. Про це новинам повідомив тренер команди «Тернопіль-педуніверситет» Василь Івагеш. Зараз ви бачите, як відбувався матч. За словами Василя Івагеша, тернополяни мають ще зіграти зі студентами з Німеччини 23 липня, 24-го з Іспанією і з норвежцями зіграють 25 липня. Цьогоріч у чемпіонаті Європи беруть участь 20 студентських команд, триватиме він до 27 липня. І на цьому у мене все. Більше інформації дивіться вже у підсумковому випуску новин о 19-й годині. Побачимось!